Залишки ракети, яка впала в озеро після нещодавних обстрілів околиць Запоріжжя, підняли з дна на поверхню. 7 січня упала вечором, ну, десь о 23-й годині. Позвонили до рятувальників, сповістили їм. Заявка поступила 9 числа, 01-го, розвідка була 10-го. І ось сьогодні приїхали і вже відпрацювали заявку. Процес ускладнили погодні умови. Мороз мінус 10 та сильний поривчастий вітер, а також крига завтовшки 5-7 міліметрів. Прийшлося випилювати лід, щоб водолаз зміг погрузитись та обстежити акваторію дна озера. Залучалося 8 чоловік особового складу, 2 одиниці техніки. Вилучали залишки РС «Смерч» у кількості однієї одиниці. Дякуємо, що убезпечили наше озеро. Тут діти купаються.